Ви пам'ятаєте, ми збільшили зарплату контрактникам, у нас на той момент були мобілізовані. І у нас вийшла така ситуація, що перших півроку фактично чисельність Збройних сил, тому що йшла заміна, да? Тобто ми набирали контрактників по новим правилам уже, а із-за того, що військові дії, на жаль, тоді були в досить активній фазі, ми не могли ж демобілізувати зразу всю масу людей, щоб не оголити фронт. І в нас відбулася така річ, коли вже контрактники, це ж його треба призвати, підписати контракт, пройти в центрі навчання, розподілити. У нас фактично перше півріччя було значне перевищення чисельності Збройних сил за цих причин, яке привело до перевитрат, тому що людина, яка підписує контракт, вона отримає ці гроші з першого дня. Так? Там немає, що він отримає, коли він попаде там уже військову частину. Саме тому у нас зараз колосальне. Я прошу, я благаю всіх депутатів проникнутися цим. Якщо ми зараз терміново через тиждень не внесемо необхідні зміни до бюджету, у нас починаючи з листопада місяця, ми перестанемо платити заробітну плату нашої армії. Це недопустима ситуація. Недопустима. Зараз будуть наради і під головуванням президента, пошуки джерел, але якщо ми не внесемо необхідні зміни в бюджет, це буде катастрофа. Друге питання, про що я вже півроку починаю в Державному комітеті, питання державного оборонного замовлення і фінансування модернізації Збройних сил. Верховна Рада України, не дивлячись на 10 спроб, блокування трибуни, блокування парламенту, полки виступи, просто проігнорувала цих 1,5 мільярда доларів. Депутати, які на цьому комітеті, в цій залі, голосували за цей законопроект, приходили в Верховну Раду, виходили на трибуну і розказували, що цей законопроект – це рейдерство заводів-пароходів.